Минулий тиждень ми бачимо зниження кількості летальних випадків. Якщо подивимося по кількості одужаних пацієнтів, то, на жаль, кількість одужаних зменшилася і мінус 497, тобто мінус 34%. Зрозуміло, накопичилася кількість пацієнтів, які сьогодні хворіють, і плюсом це порівняння з минулим тижнем на 105 пацієнтів на 4,6%. Якщо дивитися по кількості зайнятих ліжок і по кількості те, що отримують лікувані пацієнти, то завдяки тому, що держава передбачила і є достатні кількості противірусних препаратів, то ви бачите, що ми кількість ліжкового фонду під пацієнтів, які зайняті і з підозрою, і хворі на ковід, він залишається низьким. І це позитивно в цьому плані. І якщо дивитися кількість пацієнтів, які теж отримують кисень, він теж сьогодні незначний. І це говорить про те, що профілактична робота, яку ми проводили щодо щеплення людей, вибачаюсь, від ковіду, вона дає свої позитивні результати. І цю роботу нам необхідно сьогодні продовжувати і робити.